знаєш, що в мене є моя школа, і я повинна бути найкращою там, щоб викладати. Я викладаю все, і продюсування, і блогінг, і танці, і, звичайно, що спів. Я завдяки цьому локдауну закінчила Американську академію, зробила для себе таке підвищення кваліфікації, тобто це для мене було дуже цікаво, і мені є що зараз розповісти не тільки моїм дітям, але й українським викладачам. Я викладаю в КНУКІМ, викладаю для майбутніх продюсерів, менеджерів шоу-бізнесу, з чого все складається, навіть таємниць. Розумієш, справа в тому, що зазвичай про те, як заробити мільйон, кажуть ті люди, коли і 100 тисяч навіть не бачили, в руках не тримали. Тобто практика – це дуже важливо. І навчити людину бути зіркою, якщо ти сам не мав цього досвіду, дуже важко. Тому я зараз зараз, сьогодні знаю, з чого складається український шоу-бізнес, які камінці під водою, які секрети майстерності, секрети промо, піару, блогінгу і інше, ротації, успіху, що треба робити. Тобто я можу викладати найсучасніші теми, розумієш? Тому нам є про що сперечатись, розмовляти, вони запитують, їм дуже цікаво. Через це унікальний випадок, тому що зазвичай викладати починають люди після 80, коли вже кар'єра закінчилася, а моя ще триває, а я вже викладаю, я хочу, щоб мої діти були на піці сучасності, свідомості і успіху. Цигано, латіно, американо, іспано, я не знаю, що це, але це моє південне коріння, тобто мама моя болгарка, і ще невідомо, що там ще є, але вона була чорнявою, гарячою, і в мене ось це гаряче серце, пристрасть, спрага. Я хотіла бути завжди такою, знаєш, блондинкою з Норвегії. Мала дуже яскравий характер і завжди хотіла бути холодною, конкретною такою, знаєш, і не дозволяла собі жодної. Тобто зараз, врешті-решт, я хочу зустрітися із собою, із своєю природою в цьому альбомі. Я там просто відпускаю себе на волю. Я буду гостинною хазяйкою, величезною гостинною, де до мене прийшли всі, от від малого до великого. 4 покоління артистів, люди, які взагалі не повинні були зустрітися, тому що класичний оперний спів і блогери, де вони могли познайомитися? Іво Бобул проти Півоварова, або Монатік проти Полякової. Тобто це неймовірно цікаво, і мені було важливо, щоб конфлікти не виходили за рамки нормальних стосунків і взаємоповаги, розумієш? Було важливо, але якщо б це було єдине, що я там повинна робити, в мене б не було роботи, тому що всі себе поводили прекрасно. Головне, що треба було робити, інколи приймати дуже-дуже-дуже серйозне рішення. Тому що коли рівні голоси, і в цей момент стоять люди, сльози, напруга, всі просто затамували подих, і в цю хвилину лише тільки я повинна обрати. Боже мій, хто їде далі до фіналу? 500 000 гривень. Це гроші, на які можна стартувати свою власну кар'єру, знімати кліп, що завгодно. Розумієш, це можливість засвітитися на всю країну. І як я можу це зробити? Ну просто, це було настільки важко. Є речі, до яких неможливо звикнути. Народження та смерть, прекрасний виступ, або конкурсант, який дивиться на тебе очами повними сліз. Це неможливо, неможливо до цього звикнути. Це завжди нова і нова емоція. Як неможливо звикнути до світанку сонця, це завжди прекрасно. Я можу тобі сказати лише тільки те, що Катя Царік, вона приїхала в Київ під мою пісню колись, і вона зробила для мене і цю пісню, і вихід
про який чесно мріє. От будь-яка зірка світова мріяла про такий виступ на стадіоні, такий вихід. Це дуже красива ідея. Я буду робити макси-сингл із декількох пісень, і вони будуть більш в дорослому такому саунді зроблені. Тобто, ну, подивись, я не можу відкривати, мені заборонили відкривати таємниці, як це буде, але це буде таке шоу. А танці будуть від вас? Все буде. Ну, сьогодні я приїхала на катері. Чому? Я запам'ятаю це на все життя, скажу тобі чесно. Це було дуже, для мене дуже приємно. Я цей вітер в волосі, повітря це в волосі винесла на сцену і була просто щасливою.